У Рожищі смертельне ДТП. Автомобіль збив мотоцикліста. Як повідомили у поліції Волині, інцидент трапився 17 жовтня по вулиці Мостовій. 65-річний місцевий житель, керуючи автомобілем Mercedes-Benz, збив 25-річного мотоцикліста. Від отриманих травм мотоцикліст помер на місці. Пасажира двоколісного 25-річного жителя міста Рожища госпіталізували. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження. Триває слідство.